кого Леонід Кравчук найефективнішим президентом незалежної України? Ну, окрім себе. Ні, ну, звичайно. Про себе я, до речі, ніколи не говорив. Я завжди обходжу це питання. Ну, але просто я завжди говорю одне. Дайте право історії зробити самий висновок. А історія робить, беручи до уваги великі часові рамки, а не сьогоднішні дії. Я думаю, що в нас не було ефективного президента. От я вірю в те, що Зеленський стане ефективним президентом. Чому так? Тому що він почав з того, що ламає систему. Всі президенти, в тому числі і Леонід Кравчук, не ламали систему.